дуже класна, тепла атмосфера, дуже зустріч була конструктивною. Я побачив перед собою дійсно лідера об'єднаної Європи. Мені сподобалося. Конструктивна була зустріч. Ми обговорювали найважливіші питання для українського суспільства, для України. Про що говорили? Про що говорили? Про життя, про головне говорили. Говорили про припинення війни на Донбасі. Пане президенте. Все? Поїхали.